Так, ну що, до виступу Асапа ще година, я підійшла під сцену, бо зараз у нього десь буде саундчек. Ну, я не одна тут така хитра, тут уже мільйон людей стоїть просто і чекає. От, ну, ми сподіваємося, що у нас все вийде, і якщо що, то передамо через людей. Для всіх, хто не дуже сильно знає про Асапа Рокі, він мав бути в Україні на Atlas Weekend, але в одній із країн у нього виникли проблеми, і в тому числі з поліцією, і він не приїхав, замість нього приїхав Асап Ферк, який був тут вчора. Асап не приїхав, так що він нам трошки винен, щоб всі знали. От, ну я так вважаю. Сподіваюся, що він приїде після перемоги, а зараз намагайтеся вручити йому прапор тут. Прапор мій лежить отам на сцені, куточку блакитне, бачите? Я кинула йому прапор Жаною, а дівчата кидали лівчики. Він з-під прапора вийняв лівчики, забрав їх, а прапор так і лежить. Ми були проблеми на концерті у господи, в кого вони були, я вже забула від переляку. Ще скажу останнє про те, що зараз менш ніж за годину буде концерт Стромае. Я також буду дивитися цей концерт. І мені шкода, що прапор у мене був лише один і використала його на артиста, який не використав його в тих цілях, яких було треба. Ну, таке життя.